На, зірочка, на.
네.
дай відкриті. Це що має? Компот? Компот.
На, сюда иди, на. На, Зирочка, на. На, Зирка, на. Вже дві місяці дядо. На, Зирка, на. Ми тут живемо. На. Стой, на, Зирка, на. На. І що, дерев, хаті є? Так, А що? я пробую. Правда? Управляти. Давай на ту. Дай быква. Ир. Там, на яке тепло. А, так, добрий день. Це падає з голови. Є ворота розкладають? Если захватишь, Ладя. захват будет приезжать. Є. На таре.
Таке середнє. Ні. Може і не буде. Що в західних телевізорі. Треба. Що? Ну, добавила. Там корова не піде, Коля, ти що ж? Ага, тут. Бджолок. Клімат змінився, то може всяке вже тепер. Ну, таке, що раніше не було. Може бути. Головне, аби комарів не було. Достатньо.